То скільки днів після того воно ще буде, ну, не забродить? Не скисне. Не скисне? Не скисне. Ну, як буде в ледниці, в холодильнику, так може там, я думаю, я буду ставити. А якщо не буде, ну, то воно десь 2-3 дні. Так, 2 дні буде тиснути. І чиста органіка, тому що тут ми використовуємо німецький і французький, поки що ми починаємо з них, потім, можливо, ми прийдемо на український, але з українським проблема, що стосується солод. Він купили за...